Сотню людей затримали не у Парижі. Так завершилася чергова акція протесту жовтих жилетів. Поліція застосувала проти мітингарів сльозогінний газ. Затриманим загрожують штрафи. Нагадаю, протести тривають у Франції вже майже рік. Вони розпочалися через збільшення цін на пальне. У мітингах брали участь сотні тисяч людей. Тепер вони вимагають знизити податки та провести децентралізацію влади. Я не знаю, що потрібно робити, аби уникнути арештів. Адже ми не вчиняємо актів вандалізму, поводимося мирно. Але співробітники поліції увесь час нас штовхають. Напруження зростає і, зрештою, ситуація виходить під контролю. І ось тут вони кажуть, це винні жовті жилети. І щоразу ми потрапляємо у цю пастку.